Рада бачити вас на 9-му каналі. Це Яна Кондратєва та прогноз погоди на середину робочого тижня. Напевно, я вже не здивую мешканців Дніпра, якщо скажу, 7 вересня у місті спекотне. На небі переважно ясно, хоча від ранку до полудня очікується мінлива хмарність. Температура повітря трохи понизиться відносно показників минулої доби і становитиме 18-27 градусів з позначкою плюс. Північний вітер передбачається помірним до 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск у межах норми, а от вологість повітря підвищена у першій половині дня. Гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолі». Це чиста вода від чистого серця. Над Дніпропетровщиною вночі 7 вересня зоряно, втім обідня пора принесе до міст мінливу хмарність. Затемна температура всюди однакова – 18 тепла. За світлої доби трохи різнитиметься. Марганець та Нікополь триватимуть нейтралітет. Їхній температурний максимум – 26 вище нуля, середній по області. Вітрові пориви північних напрямків тут становитимуть 8 метрів на секунду, а значення атмосферного тиску – більше норми. У Кривому Розі та Жовтих Водах із тиском все в порядку, а от вітер тут розгуляється до 9-10 одиниць швидкості. Тому не дивно, що стовпчики термометрів на заході у нижчому положенні – лише 25 і 24 градуси відповідно. Тим часом Кам'янське і Новомосковськ солідарні з обласним центром. Плюс 27 за Цельсієм очікується на просторах цих регіонів. А у сусідньому Павлограді у день всі 28 градусів тепла. Атмосферний тиск в останніх двох містах ступить за верхню межу норми, а вітер на півночі набуде 8-9 метрів на секунду. На тепер це вся інформація про зміни погоди, продуктивного вам робочого дня та натхнення. Бувайте, побачимось на 9-му каналі.